Польська поліція викрила найбільше в країні підприємство з виробництва наркотиків. Правоохоронці вилучили майже 20 кілограмів амфетаміну вартістю 150 тисяч євро та сировину, з якої можна виготовити наркотиків ще на 5 мільйонів євро. За оцінками правоохоронців, тільки цьогоріч на заводі вже могли виробити близько півтонни наркотиків. Зараз Польща є одним з найбільших виробників амфетаміну у світі.